Так, наступне питання. Дякую. Наступне питання. По перейменуванню вулиці імені Миколи Щорса на вулицю імені Віктора Пагогона в селі Петропавлівська Борщагівка Бучанського району. Доповідач Резонюк. Тетяна Іванівна, будь ласка. Добрий вечір всім. Перше питання, яке вносить депутатів для розгляду прийняття рішення про перейменування вулиці Миколи Щурца на вулиці імені Віктора Макогона в селі Петропавлівська Борщагівка Бучанського району Київської області. Я зачитаю вам звернення від Макогона Василя Андрійовича, тому що я так не можу сказати своїми словами, так написано. З перших днів війни разом з колективом він виконував почесно в місті волонтера. І рахунку понад 300 гривень на території Донецької та Луганської області для підтримки українських захисників та передачі їм допомоги, серед яких 30 бойових виїздів. Його активна громадська позиція вражала йому дякала моде покоління бути патріотами і вірними захисниками своєї країни. За 4 роки військової дії в зоні АТО Віталій врятував життя, ми просто знаємо його Віктора Віталія. Віталій врятував життя багатьом своїм односельцям, вивівши їх із зони бойових дій, доставляючи військові шпиталі, а також допомагав в реабілітації після поранення контузій бійцям зовнішніх сил України. Віталій був учасником бойових дій березень 15-го Дебальцево, листопад 16-го Світлодарська дорога. Був двічі контужений, але після лікування знову повертався в зону АТО, допомагаючи нашим воякам на передовій. Віталій нагороджений багатьма відомими нагородами, серед них медаль та Дебальцево. Це звернення батька Макогона Василя Андрійовича, яке підкріплене підписами 110 підписів. Це підписи їхніх людей. Із них я порахувала 70 підписів було з вулиці Щурса. Далі у нас є звернення педагогічного та учнівського колективів. Також 31 підпис за підтримку на вирішення цього питання перейменування вулиці в честь Віктора Макогона. Є звернення від громадської організації об'єднання учасників бойових дій, інвалідів, сімей загиблих, ветеранів війни. Також є 32 підписи. Є звернення від Софіївської громадської, а також громадська організація, Софіївська організація ветеранів АТО та волонтерів Софіївське АТО. Щоб одразу закрити інше питання, хочу сказати, що були, у мене є наявний протокол зборів, які проводилися у 2018 році. Згідно цього протоколу, 12 голосів було за перейменування на честь Макогона, 13 за нейтральну назву вулицю, ну, типа нейтральна, якась волонтерська, і 3 були голоси за назву Дорошенко. Згідно постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадського обговорення під час розгляду питань присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності, які за ними закріплені, об'єктам права власності, які належать фізичним особам імені фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, нас і дат історичних подій. Участь в громадських обговореннях можуть брати фізичні та юридичні особи, тобто не лише жителі села, вулиці, Щурса, а також громадські об'єднання, що не є юридичними особами. Я вам зачитала весь пакет документів, згідно відносно, яке стосується цього питання. Я як депутат, як директор школи, також хочу сказати, що дуже важливо, щоб ми знали тих дітей, які загинули зараз за нас. І тобто діти мають це знати. І це 100% ми маємо підтримати. Можна ще? Так, будь ласка. Депутат Калько, мій округ. Шановні депутати, я вчора говорила сьогодні на голосі. Цього хлопця я знала з дитини. Це дійсно достойна людина, і я вважаю, що честь буде носити його ім'я, його, назвати його ім'ям Сибуру. Він настільки порядний був, настільки любив цю батьківщину, нашу з вами батьківщину. І він помер за неї, тому що пішов зовсім молоді люди, тяжкої хвороби.
Але до цього він дійсно був багато разів на фронті, допомагав і приймав участь. Про те, що ми з ним розмовляли, то він мені, як він мені говорив, то він приймав участь у військових операціях неоднократно. Тому прошу весь депутатський корпус підтримати перейменування цієї вулиці, щоб ми пам'ятали про те, що у нас була така війна і що у нас були свої герої у нашому селі. Дуже вас всіх прошу. Дякую. Побратими, хочу взяти слово. Моє ім'я Шишко Сантрійович, я один із засновників ветеранського руху село Петропавловська Сибірська Прочаївка з моїми побратими. Ми просимо від нашого ветеранського руху, депутати, проголосуйте, будь ласка, позитивно. Віталік був не тільки волонтером, він був нашим побратимом. Я після фронту, я особисто весь після фронту, ми з ним виїжджали туди, до хлопців, я бачив, як він робить цю роботу. І ветеранська робота, волонтерська робота – це не робота, я вважаю, що це просто натхнення душі. І Віталік, у нього Віталік був, він був настоящим патріотом, і його діти живуть в селі. І я вважаю, що його діти повинні пишатися своїм батьком, що у них був батько такий, що прошу, будь ласка, віднестись. Дякую. Олесь Тимофійович, можу я ще слово скажу? Можна? Я хочу, щоб ви всі подивилися на людей, які стоять з лівої сторони від трибуни. Вони всі герої. Знати, плакати хочеться, дивлячись на них. Вони всі були там. Вони всі нас захищали. І вони всі достойні тому, щоб ми їхніми іменами просто гордилися. Я хочу сказати, що я з Софіївки, він з Петропавлівки, але я його особисто знаю. Він разів мінімум 10 із хлопцями був у мене, своїми побратимами був у мене. Вони дійсно, і мені доводилося їм допомагати, бо вони дійсно, як вже як волонтери, от вони виїжджали, вони постійно виїжджали. Як от, вони менше жили, і зараз хлопці, менше живуть своїми сім'ями, а більше живуть тим, що там відбувається. А він якраз і був такий фанат своєї справи. Він робив свою роботу, він її знав, він її вміг робити. Тому я хотів би, щоб ви підтримали, і якщо пропозиція, давайте ми поставимо на голосування, а потім далі ставимо на голосування про перейменування вулиці імені Миколи Щорса на вулицю імені Віктора Макогона, село Петропавлівська, Прочаївка. Прошу підтримати. За 32 роки не приймати. Героям слава! Давайте хвилинуємо знання. Дякую. Я хочу хлопцям сказати, нам на сьогоднішній день треба буде заказати нову назву. То вже ви будете, хлопці, займатися, ми будемо проплачувати. Ольга Михайловна, нам треба буде подумати, як кошторис, щоб ми заказали назви вулиці. Щоб з номерами до суди, але вже ви, хлопці, будете вішати повішати. Будь ласка. Я хотіла одну річку ще
Я кажу, все це зробити. Просто я знаю, і всі в селі знають Віктора як Віталія. Може ми називаємо Віталія Макогона, а не Віктора. Бо Віктор не по паспорту. Дивіться, не робіть цього. В житті буває так, що завтра батькові доказати, чи що, що був такий чи такий, не можна цього робити. Документи повинні бути правильні. Тому цього не робіть. Будь ласка. Є прохання, я на самі знаю, мабуть, депутат по першому виборчому округу, я так розумію, де проживав давніше ще один наш герой Артур Ярош. Дуже хотілося побачити цього депутата, звернутися до нього з проханням, щоб він також написав подання відносно того, щоб перейменувати ту вулицю, де проживав Артур Ярош, в честь його діна. Вона вже є, ця вулиця. Є. Так, вулиця є, є. Вулиця є. Дякую вам, хлопці, за те, що ви є, що ви служите. Дякую. Спасибі вам. Дякую. Дякую.